Дмитро Самарін – старший лейтенант в Збройних силах з 2010 року. В 2017-му виконував завдання в зоні проведення АТО. Богдан Беленчук – молодший лейтенант в Збройних силах з 2017 року. Має цивільну спеціальність, але завжди мріяв бути військовим. З початком війни зрозумів, що має захищати державу. Виконував завдання у зоні проведення АТО. Доброго ранку, дякуємо, що завітали. Я дуже рада познайомитися з вами ближче, тому що, готуючись до нашої розмови, начитались багато про вас інформації, і хочеться познайомити вас тепер з нашими телеглядачами. Розкажіть свою історію, вашу участь, досвід участі в АТО. От як усе розпочиналося, ваш досвід, поділіться ним з нашими телеглядачами. Доброго ранку, телеглядачі, ведучі. В бригаді в Збройних силах служу з 2013 року. До цього проходив строкову службу з 2010 по 2011 рік. З моменту початку збройної агресії, анексії Криму, то разом з підрозділами бригади перебував в зоні проведення АТО. За цей час перебував на посадах з виховної роботи. Вона в різний час називалася по-різному, по роботі з особовим складом, з морально-психологічного забезпечення, з гуманітарних питань. Тобто за весь цей час разом з військовослужбовцями, як на передовій, так і в резерві, в пункті постійної дислокації, допомагав їм проходити службу. За цей час, з 13 року, то було багато контингенту, з якими приходилося мати справу. Це і мобілізовані, це і контрактники штатні, і військовослужбовці строкової служби. І з кожним з них є свої підходи, свої нюанси, свої плюси та свої мінуси. Хотілося б з вами познайомитися, представтесь про себе. Я муштант Збройних сил України, муштант Білянчук Богдан Борисович. У Збройних силах України з 2017 року, як закінчив кафедру військової підготовки, пішов на посаду офіцера-командира взводу. Також можу доповнити, що найголовніше в нашій роботі – це підхід до кожного військовослужбовця індивідуальний. Оскільки є мобілізовані, яких зараз немає, зараз повністю контрактна армія, всі військовослужбовці являються контрактниками в наших підрозділах, і до кожного з них ми маємо знайти свій підхід. Про участь в антитерористичної операції, зараз операції Об'єднаних сил, також як отримав наказ, зібрав речі зі своїм підрозділом, висунувся на виконання бойового завдання. Скільки часу ви перебували в зоні ООС? В різний період по-різному. В 2014 році бувало таке, що по 7 місяців не був вдома. Тобто, коли вже бригада повністю заходила в зону проведення ООС, то прямо з зони проведення АТО тоді ще, то бували у відпустці, поверталися назад. Тому порахувати, скільки там був, багато був. Ви так само, напевно. Так само. Дуже важко визначити, скільки часу ми було там, оскільки це не певний період, а вказується, що потрібно виконати завдання, а певних термінів на виконання завдання не завжди можна вказати. Є задача, яку маємо виконати. Поки ми її не виконаємо, ми не можемо написати рапорт на відпустку або на звільнення і так далі. Мені цікаво, чесно, мені здається, і глядачам теж. От що тримає у вас цей бойовий дух? От яка у вас мотивація? По-перше, головна мотивація – це перемога. В цій гібридній війні чи в реальній війні, це вже хай там вирішують політики, експерти. Наша задача – це досягти перемоги. От коли буде перемога, тоді будемо підводити підсумки. Зараз ви повернулися, от нещодавно десантники миколаївські брали участь у стратегічно-командних штабних навчаннях, ми поговоримо про них дещо пізніше, ви зараз тренуєте підлеглих. І от у мене до вас таке запитання, наскільки залежить загальний успіх виконання поставлених завдань від індивідуальної навченості кожного військовослужбовця? От як ви тренуєте підлеглих? Поділіться своїм досвідом. Скажу трохи методичними словами, індивідуальна підготовка – це основа основ. Тобто воює не один воїн, як то кажуть, один в полі не воїн, а воює підрозділ. Тому за індивідуальну підготовку військовослужбовців йде колективна підготовка на рівні відділення, взвод, рота, батальйон, бригада. Тому індивідуальна підготовка – це як він може впоратися з власною зброєю, які в нього є навички, навченості з різних видів бойової підготовки, медицина, зв'язок, інженерно-саперна справа, бойовий дух, тобто сюди все входить. І коли завершена індивідуальна підготовка з цих елементів, починається злагодження в складі відділення і так далі. Той самий бойовий дух, про який ми говоримо. Командир взводу, він більше розкаже, як це. Це моя робота. Це ваша робота, так? Якщо проще кажучи, приходить військовослужбовець і починається індивідуальна його підготовка. Ми маємо навчити його, як діяти самостійно в бойовій одиниці. Потім, коли військовослужбовець навчений, вони починають навчатися, ми беремо людей і починаємо навчати їх в парах, по два. Збільшуємо до відділення. Далі взвод, рота, батальйон, і це називається злагодження. Якщо службовець повністю вивчив свої обов'язки, свої дії, отримав оцінку добре і відмінно за всіми показниками, ми можемо переводити його на наступний рівень, до рівня підготовки в підрозділі. Це у відділенні і взводі. І далі вже надалі як збільшення. А скільки часу приблизно займає така підготовка, індивідуально? Дивіться, як в школі там є іспити, в інституті є іспити, так і у військових підрозділів є навчання, які оцінюють представники вищого командування. Тобто спроможний підрозділ, неспроможний, частково спроможний до виконання завдань. Тобто індивідуальне – це, як то кажуть, піщинка в пустині. Тобто, якщо підрозділ виконує завдання на оцінку добре відмінно, то підрозділ допускається. І то всі, хто там входить в цей підрозділ, тобто автоматично всі допускаються. Якщо підрозділ здає на оцінку незадовільно, то всі не допускаються. Хто б там що індивідуально не вміє. Обов'язково має пройти ще якесь випробування. Лакмусовим папером для військового підрозділу це є навчання. Тут без навчання, безумовно, без теорії, без навчання не може бути і практики, правильно? Нещодавно ви брали участь, наша команда миколаївських десантників, у такій події, як, до речі, можна я зачитаю, на землі, на воді і у повітрі. Це були масштабні навчання «Козацька воля-2018». Можете нам розповісти, тому що результати там доволі непогані і вражаючі, так? Це яркий приклад того, що це був екзамен для нас. Ми пройшли індивідуальну підготовку, пройшли злагодження в складі екіпажей, і вище командування, яке було присутнє на цих навчаннях, воно робило оцінку нашим діям. Навчання були дуже цікаві, всі військовослужбовці, починаючи від солдата, закінчуючи офіцерами, всі були дуже задоволені цими навчаннями. Командування спланувало, дало змогу виконати нам всі завдання по всім можливим рубежам і етапам, як ви самі назвали. У небі, на землі і на морі. Тобто на всіх трьох етапах, де ми виконували на оцінку добре відмінно. Це був острів Тендрівська Коса, якщо не помиляюсь? Саме там дислокація. Я хочу запропонувати разом з нами переглянути ролик від управління зв'язків з громадськістю Генерального штабу Збройних Сил України. Знаєте, щоб поринути в атмосферу. Як проходили ці навчання, давайте подивимося, потім продовжимо нашу розмову. Ну що ж, відео дійсно вражаюче, хотілося подивитися ще більше і більше, щоб повністю поринутися в цю атмосферу. І залишається декілька хвилин, хочеться вас запитати, що вам подобається у вашій роботі, у армії, взагалі у службі? Може б хотілося, щоб змінити. Отакі зміни, які ви бачите, отакі б ви хотіли в майбутньому. Що подобається, так? Це перше питання. Ну, подобається те, що це актуальна професія на даний момент. Тобто, ця професія, що я її прагнув ще в дитинстві. Так, про себе розкажу трохи, що в мене там і діди військові, і матір зараз військова. Тобто я з військової родини. Хоча спочатку по молодості років не планував. Однак потім, коли вже подорослішав трошки, то вирішив піти. А так як зараз те, що відбувається в країні, то що політики не можуть вирішити своїм шляхом, то приходиться їм допомагати військовим шляхом. То я як хлопець пишаюся своєю професією на даний момент. Що можу про себе сказати, що мені подобається моя робота. Це дійсно робота, яка надає мені задоволення. І найголовніше, найприємніше, що є в цій роботі, це, напевно, те, що люди, які нас оточують. І дійсно, якщо б не було таких героїв, як наші десантники, наші підлеглі, наші командири, не факт, що війна пішла б, як вона зараз іде. Дійсно, у нас справді наші всі десантники, підлеглі і командири, і солдати, вони виконують всі завдання на максимум. Ніколи себе не жаліють. Якщо є якесь завдання, треба його виконати. Хлопці, ми щиро дякуємо, от ви герої. І мені завжди приємно знайомитися з такими людьми, тому що ви захисники України, захисники Батьківщини, нас, Тетяну, наших мам, всіх мешканців. Ми вам щиро вдячні, ми вас хочемо привітати. Сьогодні ми вас вітаємо і в цей день пропонуємо вам привітати своїх побратимів в такий день. Вітаємо всіх, хто служить, хто служив. І хто буде ще служити? Хто буде служити, таких теж багато. Вони дивляться на нас, вони оцінюють армію за нашим поколінням. Тобто від нас залежить, чи піде молоде покоління потім служити і як воно буде служити. Вітаємо всіх жінок, матерів, дочок, бабусь, ті, хто допомагають захисникам України її захищати. Це не менш важлива професія, родич військовослужбовця, ніж сам військовослужбовець. Це можу додати всіх зі святом, і поки ви вірите в нас, перемога буде за нами. Дмитро Самарін, Богдан Беленчук, захисники України були цього ранку у нас. Дякуємо вам.